Так, ребят, тут решив я був покататися отак по городу. Ну і така думка, зараз зніму, вам покажу. Може комусь теж буде цікаво подивитися. Так, поки зараз сніг лежить, немає що особо робити, так. Ну зараз ось. Так, ребят, такі, так, вот такі були покатушечки. Отак от. Ну там земля під низом мокра, буксує, дориває, аж вривається в грязь. Як воно у нас
дощі три дня йшли здорові, потім на следующий день сніг впав. І прямо випав на отаку немерзлу землю. Ну, отак от буксує. Так що по дрова з прицепом їхати даже і думати не треба. Все, всім спасибо, всім пока.